Всем привет. Мама. Да. А тут мама хотела. У нас сьогодні почалось дистанційне. Сьогодні вівторок. Вчора ще у нас був карантин. Ввечері написали, що переходимо на дистанційне. Вже тут з Артуром ми мучимося. Вже ми і плакали. Оля вже розв'язує приклади, зранку бігає. Вже вона тут у неї все по розкладу, все по плану. Мама, що, а ти Оля? От куди ж я знаю? Хіба ж я можу читати сквозь зошит? Це Маша у мене на руках. Питається у мене забрати телефон. Так, 148 ти мені казала. Що, світить тобі в этот фонарик в очі, да? Так? Це Саша, у неї вже був один урок по Meet, Google Meet, чи як то воно зветься? Два уроки вже було? Ні, один на онлайн, а потім на скільки. Нам прочитай мені опять той приклад. З чого? То що ти не робиш? Я вже зробила. А що там за завдання, що так швидко зробила? Мама, прочитай. Це проходить в Саші урок образотворчого мистецтва. Їй задали завдання щось там намалювати. В якомусь там... В якому це, Саш, цьому стилі? Якісь там кутові. О, ще й князь пригає з кроваті на подоконник. Князь! Кс-кс-кс-кс-кс. Морда твоя, князя. Княжеська. Він любить отут сидіти, тут типу батареї, і він тут оце сідає. Жапенцею свою вічно мостить там, де батареї. Мерзне вона в нього, однако. Тут Маша у мене на руках скаче, танцює на столі босими своїми ногами. Йдеш Саші допомагати, Маш? Най допомагати Саші малювати. Мама, я слухала тут. Мама, ну мама, скажи, що це Артур. Артур, не сикайся. Ребята, покажу вам, хто у нас є. Гляньте. Коротше, літом на нашу Люсю позарилися. Пес позарився. І от плод їх любви. Короче, бігала вона беременна. Ми как бы подозревали, но вона до последнього скакала, вообще в неї живота не було. А потім в результаті четверо щенят родилося. Причому вона просто десь пропала, ми її шукали, не могли зрозуміти, де вона ділася. А вона, короче, заховалася там в літній кухні. Ну, не в літній кухні, в общем, теж вони. У нас тут є одне, у нас там консервація хранилася. От, там затишно, двері, все закрито. Вона там заховалася, і ми її не могли знайти. Вона там щенят привела. І, коротше, четверо, одне було мертве, і от один такий чорненький, і двоє таких коричневих. Два хлопчика і одна дівчинка. І от я вчора подала оголошення, щоб собачаток роздати. І сьогодні вже приїдуть, от по чорненького мають приїхати. Чорненький такий, як Люся. Хорошенький. Давай його сюди. Вони туди люблять, там батарея, там тепленько. Давай покажемо їх. Ось таке на Люсю похоже. Чорне, хороше. Я посмотрела моє яблуко. От кому твій огризок треба? Стас, забери свого огризка з кадра. І ті вон там теж до батареї сідаються, люблять там. Всі люблять батареї. І князь постійно оце так на батареях гріється. І він там, біля кухні. Все, хай гріються на батареях. То сьогодні вже по них мають приїхати. І по чорненького, і по одного коричневого теж. Дівчинку мають сьогодні забрати. А хлопчика коричневого заберуть, сказали, у неділю. Лежить, як опецьок. Бачиш, біля батареї. То він гуляється так. Мене він теж вчора покусав. Ти що знімалася? Тільки не чорний.
Ваня чёрный. Вот так. О. О. Когда бы не всегда улетел. Ну. А Мелисса тоже не надо. А це Ростик тут пазлы складає. Мне все нормально. Он уже тіопецьки повилазил. Давай, давай, йди лінійкою. Просто двері зроби лінійкою. Криво, і з-за цього виглядає неаккуратно. Мама. Думаю, і ще мої руки. Які в тебе руки? Фотогенічні. Угу. Вони висохнуть, то я одного щенятка розуму, коли висохне. Добре, візьмеш. Так. А ми тут, Артур уроки робить. Оля теж робить математику. Артур, а чого ти не списуєш, Артур? Під лінієчку. Ні. Ну, поклади, я подивлюсь. Все, вже приїхали по чорне щенятко. Щенятко, сидіть. Давай. Пусть команда. Та, ні, так, сидіть. Все, Оля не хотіла його віддавати. Вони хочуть собі устроїти тут собачий рай. Котячий. І котячий, і собачий. Пошли, пошли, пошли. Тряпка грязна, сполосни. Це Саша прибирає у ванній. І ви думаєте, вона просто так прибирає? Ні, вона не просто так прибирає. От нажміть на паузу і от попробуйте угадати, чого Саша прибирає у ванній. От поки ви нажали на паузу, здогадуєтесь. Пауза. Да, тут зараз пауза, пауза, пауза. І от ви вернулись, вже не пауза. І от ви вернулися, я вам розкажу. Коротше, це з трудів Саші. Це ж дистанційне навчання. Там завдання у них таке, типу, про прибирання, тема, прибирання житла, там щось туди-сюди. І от там таке завдання їм дали. Подивіться відео, там розказують, як правильно прибирати. От, що буває щоденне, щотижневе, щорічне, там, щомісячне, ну, да, раз, генеральне, коротше, прибирання. І дали таке завдання їм, типу, прибрати. Саш, не ковиряй його. Не знаю. От, не ковиряй там, кажу тобі. І, типу, дали завдання по бажанню, це, типу, прибрати якусь одну кімнату і засняти або відео, або фото. Да, скоро, Оль. От. І от Саша вибрала собі кімнату, саму простішу, це кімната ванна. Ванна саме проста. Хочу подивитися. Як Саша прибирає? Саме проста була моя. Ні, твоя не саме проста. Там в шкафу треба складати, в комоді складати, в полку складати. Артур, князя не чіпай. І от Саша прибирає. А я тут вже била, кстати. Це кут я вже помила, сталося. Вона вже плитку помила, потолок помила. У нас ще після ремонту даже потолок не був помитий. Короче, ребят, на часах уже почти час ночі, а Сашу пре. Вона сметану важить, міряє. Вона ж є. Тріснуло. Не трогай. Нічого там не тріснуло, не трогай. А тут на жилі хватить. Хватить. А там ще немає? Ну давай, може, вже я знаю. Кстати, там і крем немає. Не, це... Вообще надо 400 кг. Да тут не хватить. На сметанку. Все же на жилет надо. Что мы завтра докупим? Ну все, короче, ладно, тогда давай хватит. Так, теперь высыпай сюда сахарную пудру. Чёрт, ладно. Си? Фоткая все ходит. Держи, держи. Так, вспышку бери, ничего не видно. Як я уберу вспишку, воно все розпливеться. Все, держи, держи. Держи. Держу. О, без вспишки. Все, на, висипай сюди сахарну пудру. Взагалі, треба 300 грам. Тобто це, ну, так як ми беремо двійну порцію. Ну, коротше, висипай оце. І треба ще один пакетик. А тут скільки? Тут 100. Тут 200 грам. 200? Угу. А треба 300?
300 на одну порцію, то бишь на 2600. Но так как у нас нема повних 2 порції сметани, то давай розмішаємо, попробуємо, яке воно на сахар. Попробуй, яке воно на сахар вообще. А його надо. Я знімаю. И 6. Где? А что это? Дырки позапихать, а? Ой, не стоит. Не, не стоит, не стоит. Чего глянь? А то, потому что у нас точно ничего не останется. Ты за это переживаешь? Да. Тут сметана буде. А нам до чого, що сметана буде? З сахарною пудрою. Mm-hmm. Ні, ну серйозно. Зараз рівно час ночі. Ну, звісно, 12:59. Так що ще час ночі, ціла минута. Звісно, кілька секунд вже сталося. Ты не хочешь ничего сказать? Я спать хочу. Так иди спи. Сама захотела торт пробить. Не я, сегодня захотела. Тоха буду, та и роби. Это же она и хотела робить. Чё ты ей не дала? А ты? Бо я хотела его робить. То роби. Я уже сейчас не против воли разбудить. Мам, дивись, що я роблю. Я тебе сначала снимаю. Мам. Угу. А потом через це диви. Угу. Все, кручу, я включаю. Мам, а мені розказуй, що ми робимо, так? Розкажи. А. Ми клеїмо обої. Звісно, я поки що знімаю. Що там Артур понаписував? Так. Звісно, я поки що знімаю, вона все держить. А мама... Десь тут ножниці були. Зараз я піддам. Може під цим, під обоями, де то? Докрусь. А там таке слово інтересне. Рисувати по сті... Подожди, де ножниці поділися? Ребят, хочемо підклеїти обої вже. Дивіться, що в Артура оце ця часть. Це, в общем, оце хлопців кімната. І отут ми отодвинули кровать. Тут вони, подивіться, що поробили вже з обої. Вже вони ось тут їх і скотчем підклеювали самі. От, бо вже вони не держались, падали на голову. І, дивіться, що Артур поробив. Рисувати по стінам не можна. Оце він таке понаписував, пообмальовував. Вже здоровий хлопець і, коротше, йому на раду дати. Сердечко підійде? Ну, таке, підійде, наверное. Короче, зараз ми цей кусочок, оце одне полотно зараз тільки зірвемо і переклеїмо просто одне полотно. Отак. А ну, де Манасія? Манасія бутерброд, їсть. Манасія! Чи ти, Саш, заліз зверху, там кое-що зробив? Треба наверх залізти. Там бачиш, оце ця типу, полосочка, фільонка йде. Ребят, коротше, дознімаю я вже це відео. Сьогодні вже неділя. Уже там в Олі ще гості є. Оля празднує день рождення. Але це вже ви побачите в следующому відео. Вже ми відзняли практично все відео для вас на завтра. От. Біля мене Манасія. Сидить, доїдає желє. Іменинне. Манасія доїдає желє. Ну? Інтернет у вас завіс. Без коментарів, в общем, да. Так от, ми тут празднуємо, що ми Олі подарили, як все було. Ви побачите вже завтра в відео. Закрила очі. Що це? Бик. Бик? Да. Ого, точно, що бик. Коротше, ладно, ребят, все. Так що ми вже, кстати, роздали всіх собачаток.
третьего... Я буду кричать пока. Будеш кричати, зараз, підожди, я дорозкажу. Забрали, в общем, всіх. І якби ще було двоє, то і тих би забрали. Того, що ще люди просили. І одні, хто забрали останнього собаку, то казали, що якби в нас ще двоє було, то вони би і двох би взяли, бо їм, ну, вони хотіли. Так що... Так що такі справи, в общем. Тому собачат всіх пристроїли, бо я переживала вже, що я з ними буду робити, думаю. Так що, в общем, все нормально. Ну все, тоді закінчуємо це відео. Дистанційка вже, до речі, теж закінчилася. Завтра вже в школу ми йдемо. Завтра вже... Зараз, підожди ще минутку. Вже завтра і в музичній школі починається навчання, і в звичайній школі починається навчання. Завтра ми знову з хлопцями самі остаємося вдома, да, Стасік? Так. І день народження теж у Олі завтра. Тому... І мене. Але Оля піде в школу, піде... Ну, класно. Молодець. І в музичну школу вона піде, і на хореографію вона піде. Да, я бачу, круто. І вже ввечері ми просто разом чаю поп'ємо. Вже, по суті, весь основний праздник був сьогодні. Все, ребятки, всім пока. Всім пока. Залишайте свої коментарі, звичайно ж. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пока. Пока. Всім пока. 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 Пока.